Підняти рівень медичної допомоги для закарпатців без участі влади – це хоч і нелегке завдання. Перший крок у цьому напрямку вже було зроблено під час зустрічі за круглим столом керівництва медичного центру «Діамет» та ужгородських лікарів сімейної медицини. Ми могли знайти ті можливості, де ми можемо співпрацювати. Основна мета нашої співпраці – це підняти рівень медичної допомоги для наших краян, не тільки для міста Ужгорода, для Закарпатської області. І ми могли з вами плідно співпрацювати, щоб воно було позитивно для нашої громади і підняти можливість діагностичної медицини. В першу чергу для лікарів було презентовано всі наявні можливості лікування та діагностики в медичному центрі, серед яких діагностика, ендоскопія, лікування, урологія, хірургія, а також перспективи їх подальшого розвитку. Медичний центр охоплює всі види діагностики. Перше – це лабораторія, ви її бачили сьогодні. Друге – це у нас є можливість УЗД-діагностики, два кабінета. Променева діагностика, рентген-кабінет, ви бачили. Відеодіагностика. На сьогоднішній день запущено функціональне обстеження. І з грудня місяця у нас заплановано запуск МРТ. Під час розмови присутні визнали, комунальна медицина сьогодні не може надати якісні умови для лікування пацієнта, на відміну від приватних медичних закладів. Медичний центр «Діамет» тут лідирує серед інших приватних медичних закладів, адже є першим, який надає комфортне стаціонарне лікування. Це підсилюється і над сучасними діагностичними приладами, які є в наявності медичного центру. Більше того, приватні медичні заклади стоять найближче до так званої страхової медицини. Єдині в Україні медичні заклади, які можуть співпрацювати з страховими компаніями, це приватні медичні заклади, які мають можливість виставляти рахунки за свої послуги. Ми намагаємось в цій справі бути конкурентоспроможними по ціноутворенню, цьому приділяється велика увага, бо, повірте, нелегко конкурувати з закладами, які не знають, що таке податки, і в яких держава бере на себе весь тягар оплати комунальних послуг. Під час розмови керівництво медичного центру запропонувало присутнім лікарям сімейної медицини, які є першою ланкою у роботі з пацієнтами, співпрацю. Вона полягає у наданні всіх умов для проходження діагностики та лікування їх пацієнтів, а також працевлаштування лікарів за вільним графіком.